Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні нас будуть цікавити в наших двох коротеньких лекціях статистичні методи стиснення зображень. Ми почнемо з четвертої коротенької лекції, так, однойменної. Статистичні методи компресії використовують статистичні властивості даних, що стискуються, і надають усім символам коди зі змінною довжиною. Під статистичними властивостями зазвичай розуміється ймовірність або те саме частота появи кожного символу в потоці даних. Однак цей термін може мати інше більш складне значення. Пару послідовних символів називатимемо біграмою. Довгі спостереження показали, що в типовому англомовному тексті деякі біграми, наприклад, та, хі, ке, зустрічаються дуже часто. Інші, наприклад, XA, HZ, QE, достатньо рідко. Тому розумний статистичний метод може надавати коди змінної довжини багатьом біграмам і навіть триграмам, а не тільки індивідуальним символам. Основи теорії інформації було закладено Клодом Шенноном в 1948 році в лабораторії Белла. Ця теорія виявилася справжнім сюрпризом, оскільки всі звикли сприймати інформацію лише якісно. Для інших цілей стиснення даних нам необхідно освоїти лише одне теоретико інформаційне поняття, а саме ентропію. Під ентропію символу А, що має ймовірність P, мається на увазі кількість інформації, що міститься в А, яка дорівнює мінус P логарифм з основою 2 від P. Наприклад, якщо ймовірність PA символу А дорівнює 0,5, то його ентропія дорівнює мінус PA на логарифм з основою 2 від PA дорівнює 0,5. Якщо символи деякого алфавіту із символами від A1 до AN мають ймовірність від P1 до PN, то ентропія всього алфавіту дорівнює сумі і від одиниці N мінус PI логарифм з основою 2 PI. Якщо задано рядок символів цього алфавіту, то для нього ентропія визначається аналогічно. За допомогою поняття ентропії теорія інформації показує, як обчислювати ймовірності рядків символів алфавіту і передбачає їхнє найкраще стиснення, тобто найменшу в середньому кількість біт, необхідних для зображення цього рядка символів. Продемонструємо це на простому прикладі. Для послідовності символів A, B, C, D, E з ймовірностями 0,5, 0,2, 1,1, 1,1 та 1,1 відповідно, ймовірність рядка A, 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 B, B, C, D, E дорівнює P дорівнює 0,55 степені на помножити на 0,2 другі на 0,1 вперше і дорівнює 1,25 на 10 мінус шостому. Логарифм з основою 2 цього числа дорівнює мінус 19,6096. Тоді найменша в середньому кількість необхідних біт для кодування цього рядка дорівнює мінус ціла частина зверху логарифм з основою 2 від P, тобто 20. Кодер, що досягає з цього тиснення, називається ентропійним кодером. Приклад. Проаналізуємо ентропію алфавіту, що складається всього з двох символів A1 та A2 з ймовірностями відповідно P1 та P2. Оскільки P1 плюс P2 дорівнює одиниця, то ентропія цього алфавіту виражається числом мінус P1 логарифм з основою P1 мінус одиниця мінус P1 помножити на логарифм з основою 2 від одиниці мінус P1. Нижче наведеній таблиці наведено різні значення величин P1 та P2 разом з відповідною ентропією, як ви бачите. Коли P1 дорівнює P2, то необхідний принаймні один біт кодування кожного символу. Це означає,
що ентропія досягла свого максимуму, надмірність дорівнює нулю і дані неможливо стиснути. Однак, якщо ймовірність символів сильно відрізняється, якщо ймовірності символів достатньо сильно відрізняються, то мінімальна кількість необхідних біт на символ знижується. Ми швидше за все не зможемо безпосередньо пред'явити метод стиснення, який використовує 0,8 біт на символ. Але точно знаємо, що з P1, з ймовірністю P1 0,99 такий алгоритм теоретично можливий. Перше правило побудови кодів із змінною довжиною цілком очевидне. Короткі коди слід присвоювати символам, що часто зустрічаються, а довгі, які рідко зустрічаються. Однак є інша проблема. Ці коди треба призначити так, щоб їх можна було декодувати однозначно, а не двозначно чи багатозначно. Невеликий приклад проілюструє саме цей випадок багатозначності. Розглянемо 4 символи А1, А2, А3 та А4. Якщо вони появляються в послідовності даних з однаковою ймовірністю 0,25 кожен, то ми їм просто надамо 4 двобітні коди 0,0, 0,1, 1,0 і 1,1. Всі ймовірності рівні, і тому коди змінної довжини не стиснуть ці дані. Для кожного символу з коротким кодом знайдеться символ з довгим кодом, і середня кількість бітів на символ буде не менше за 2. Надмірність даних в рівноімовірностних символів дорівнює нулю. І рядок таких символів неможливо стиснути за допомогою змінної довжини або будь-яким іншим методом. Припустимо, що ці 4 символи появляться з різними ймовірностями, зазначених в наступній таблиці. Тобто символ А появиться в рядку даних в середньому майже половині випадків, як ви бачите. Символи А2 і А3 мають рівні ймовірності, а символ А4 появляється вкрай рідко. У цьому випадку є надмірність, яку можна видалити з допомогою змінних кодів, і стиснути дані так, що потрібно менше 2 біти на символ. Насправді, теорія інформації говорить нам про те, що найменша кількість необхідних біт на символ в середньому дорівнює 1,57. Тобто ентропії цієї множини символів. У таблиці запропонований код 1, що присвоює символи, які найчастіше зустрічаються найкоротший код. Якщо закодувати дані символи з допомогою коду 1, так, код 1, то середня кількість біт на символ дорівнює 1 помножити на 4,49, плюс 2 помножити на 25, плюс 3 помножити на 25, плюс 3 помножити на 3 і дорівнює 1,77. Це дуже близько до теоретичного мінімуму. Розглянемо послідовність з 20 символів ось таких. А1, А3, А2, А1, А3, 3, А4, А2 і так далі. Так? Які 4 символи появляються приблизно зазначеними частотами. Цьому рядку буде відповідати кодовий рядок коду код 1 довжини 37 бітів. Так, ось він. Просто записали. Які для зручності розділені вертикальними рисочками. Ви бачите, А1 це і 1. Відповідно, тут є А3, це 0, 1. 0. Нам знадобиться 37 бітів, щоб закодувати 20 символів, тобто в середньому 1,85 біт на символ, що не надто далеко від обчислення вище середньої величини. Однак, якщо ми тепер спробуємо декодувати цю двійкову послідовність, то негайно виявимо, що код 1 зовсім непридатний. Перший біт послідовності дорівнює одиниці, а тому першим символом може бути тільки А1. Оскільки ніякий інший код таблиці для коду 1 не починається з 1, наступний біт дорівнює нулю, але коди для
А2, А3 і А4 всі починаються з нуля. А тому декодер повинен читати наступний біт. Він дорівнює 1. Однак коди для А2 і А3 обидва мають на початку 0,1. Так? Декодер не знає, як йому вчинити. Чи то декодувати рядок ось такий, так, який починається 1, 0, 1, 0, так? Тобто А1, А3, А2 декодування, чи як 1, 0, 1, 0, 0, 1, тобто А1, А2, А4. Причому зауважимо, що подальші біти послідовності вже не допоможуть виправити становище. Код 1 є двозначним. Ну, насправді, якщо чесно говорити, то він не є кодом в розумінні кодів. На відміну від нього, код 2 з таблиці дає при декодуванні завжди однозначний результат. Код 2 має одну важливу властивість, яка робить його кращим, ніж код 1, і вона називається префіксною властивістю. Цю властивість можна сформулювати так. Якщо деяка послідовність бітів обрана як код якогось символу, то жоден код іншого символу не повинен мати на початку цю послідовність. Тобто він не в розумінні слів, так, жодне слово не може бути префіксом іншим. Так? Якщо рядок 1 вже вибрано як цілий код для символа А1, то жоден інший код не може починатися з одиниці. Тобто всі коди повинні починатися з символом 0. Якщо рядок 0,1 є кодом для А2, то інші коди не повинні починатися з 0,1. Ось чому коди для А3 і А4 мають починатися з 0,0. Природньо вони будуть 0,0,0 і 0,0,1. Отже, вибираючи множину кодів змінної довжини, необхідно дотримуватися двох таких принципів. Перший. Слід призначати більш короткі коди з символом, які найчастіше зустрічаються. І другий. Коди повинні бути префіксними, тобто задовольняти префіксні властивості. Дотримуючись цих принципів, можна побудувати короткі, однозначні коди, що декодуються, але не обов'язково найкращі, тобто найкоротші коди. На додаток до цих принципів необхідний алгоритм, який завжди породжує множину найкоротших кодів, які у середньому мають найменшу довжину. Вихідними даними цього алгоритму мають бути частоти або ймовірності символів алфавіту. На щастя, такий простий алгоритм існує. Він був придуманий Девідом Гафманом і названий його має ім'я в честь нього, так? Названий його ім'я. Слід зазначити, що статистичні методи компресії використовують коди змінної довжини при кодуванні індивідуальних символів. Чудовим прикладом є арифметичні коди, про які буде розказано в наступних лекціях. Перед тим, як описувати статистичні методи стиснення даних, важливо зрозуміти спосіб взаємодії кодера та декодера, компресора та декомпресора. Припустимо, що певний файл з текстом, зображенням чи ще з чимось був стиснений за допомогою кодів змінної довжини, тобто префіксних кодів. Для того, щоб зробити декомпресію, декодер повинен знати префіксний код кожного символу. Цю проблему можна розв'язати трьома способами. Перший спосіб. Множину префіксних кодів один раз вибираємо та використовуємо всіма кодерами та декодерами. Такий метод використовується у факсимільному зв'язку. Творці стандарту стиснення для факс-машин обрали 8 еталонних документів, проаналізували їхні статистичні властивості та взяли їх за основу при відборі відповідного префіксного коду, представленого в деякій таблиці. Кажучи технічною мовою, еталонні документи були обрані для навчання та тренування алгоритму. Навчання алгоритму є найпростішим підходом до статистичного стиснення, і його якість залежить від того, наскільки реальні стислі файли схожі на обрані для тренування та навчання зразки. Друге. Кодер робить свою роботу у два проходи. На першому проході він читає файл, що стискається, і збирає необхідні статистичні відомості. На другому проході відбувається власне стиснення.
У перерві між проходами декодер на основі зібраної інформації створює найкращий префіксний код саме для цього файлу. Такий метод дає чудові результати зі стиснення, але він зазвичай занадто повільний завдяки практичному використанню. Крім того, у нього є ще один істотний недолік. Необхідно додавати таблицю побудови префіксних кодів до стисненого файлу, щоб її знав декодер. Це погіршує загальну продуктивність алгоритму. Такий підхід у статистичному стиску прийнято називати напівадаптивною компресією. Третій. Адаптивне стиснення застосовується як кодером і декодером. Кодер починає працювати, не знаючи статистичних властивостей об'єкта стиснення. Тому перша частина даних стискається неоптимальним чином. Однак, у міру стиснення та збору статистики, кодер покращує використований префіксний код, що призводить до покращення компресії. Алгоритм повинен бути розроблений таким чином, щоб декодер міг повторювати кожен крок кодера. Зібрати ту ж статистику та покращити префіксний код точно таким же способом. Приклад адаптивного стиснення буде розглянуто в наступних лекціях. Ну що ж, дякую вам за увагу, за цю коротеньку лекцію. Я поки що обмежуся, чуть-чуть попрощаюся, і через пару секунд я запускаю наступну лекцію.